How are you? It's a pleasure. All the way from UP. Merci beaucoup. C'est le confit. Дякую, тому що для нас, українців, це така історична річ. І я дуже би хотів, щоб на цю от карту ще подивився Володимир Путін, який усьому світу розповідає, що Україну придумав Ленін. Et donc, nous vous avons également sélectionné un livre de Levasseur de Beauplan, Bibliothèque Calvée, donc ici la carte, qui est orientée vers le sud. Avec ici, donc, la mer, le sud, voilà. Et la mer, voilà. Avec la représentation des Cosaques et donc la, les premières cartes de l'Ukraine. Près du président de l'Ukraine, numéro 47. Пане президент, а дозвольте передати вам цю нагороду. Це найвища нагорода, якою може бути нагороджений не громадянин України. Також я от хочу передати слова великої вдячності від президента України Володимира Зеленського за ту підтримку, яку ви надаєте Україні.